Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Я Каріна Чайковська і це програма «На часі». Сьогодні в ефірі мова піде про доволі такий незвичний рекорд. Це не стрибки, не швидкість і не біг. Ми сьогодні поспілкуємося про національний рекорд за результатом місцевих виборів. Очільник однієї з громад на Вінниччині здобув понад 91% голосів виборців. Як завоювати довіру мешканців і виконати всі свої обіцянки, будемо розпитувати сьогодні у гостя студії. З радістю представлю Михайло Кулик, голова Іванівської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю, крім того, ще й з встановленням загальноукраїнського національного рекорду. Так, дійсно, це так. Як вам сказати, що 3 роки назад, коли я приступив до обов'язків, виглядало це як то плідна праця. І я показав, що за 3 роки можна попрацювати на благо громади, і самі результати сказали самі за себе. І на сьогоднішній день я є лідером, є рекордсменом Книги рекордів України. Так. Якщо бути точними, то 91,7% голосів було за вас, і ви вже переобрані на посаду з таким найбільшим результатом. Тобто це ваша не перша, це друга каденція як голови Іванівської ОТГ. Чи сподівалися на такий результат? Які були прогнози, якщо будемо говорити про відсотки? Дивіться, буду відвертим, тому що на такий результат я дійсно розраховував. Чому 91,7, а не 94? Я вам скажу, чому. Я, коли перед виборами їхали з дружиною на голосування, я кажу, що Світлана Миколаївна, навірно так, що буде на сьогоднішній день, я бачу ситуацію по виборах, бо ми мали день тиші, за мене проголосує 4400 голосів. Вона каже, чому така впевненість? Я кажу, ти ж бачила мої результати, мої роботи. І який відсоток, вона каже, буде? Відсотки мали, я прораховував, що мало бути 94. Чому 91,7? Тому що явка мала. Щоб явка була, я прогнозував явку 47-48%, а в нас по ОТГ вийшло 43,7. Тобто за рахунок явки в мене вийшло 91,7. Ну, ви дуже ретельно підійшли до цих прогнозів попередніх і розрахунків. Хочу запитати, чи припускали, що щось може піти не за планом, що щось може не спрацювати і що за вас не проголосують? Ні, не прогнозував, бо чітко розумів, що я буду сільським головою. Я йшов не сам, нас було три, я був третій кандидат, йшов я. І йшов Василь Літвак і Покотилова Олена з села Шипівкою. Василь Літвак з села Іваново, так як я. Я розумів, з першого дня подачі моєї заяви я подав під номером 1, в мене посвідчення було. Так як я йшов на минулі вибори, в мене так само було посвідчення під номером 1. Я розумів, що я голова, я розумів той виклик, який переді мною лягає. Велика відповідальність, я чітко розумів і почав прораховувати, з яким відсотком я маю виграти. От говорячи про цифри, чи ви вірите в якісь випадковості, або чи є у вас цифра-талісман, день, тижня, коли вам щастить найбільше? Цифра-талісман в мене 3. Я улюблений день тижня – це в мене п'ятниця. Як і у більшості, напевно. Так. То такі моменти… Інколи вони спрацьовують. Так, дійсно спрацьовує. Оце дійсно п'ятницю, коли ти маєш, обґрунтовуєш і весь свій робочий тиждень. Ти аналізуєш. Чи дійсно він правильно тебе пройшов, чи ти у правильному напрямку прорухався тиждень, що не даремно тиждень пройшов. І в такому, я то кажу, улюблений день в мене цей ще залишився, коли я служив в армії. Бо знав, що п'ятниця. І свідомість все ж таки працює без пауз. Так. Що стосується самих результатів виборів? Коли ви вже дізналися, що перемога таки за вами, хто була та людина, яку ви першою набрали на своєму мобільному, подзвонили і що сказали? Знаєте, коли була жива моя мама на минулих виборах,
то перше я подзвонив своїй мамі. В цьому році, коли я йшов, ну, вже знав, що я переможцем 100%, біля мене були мої рідні, тобто мені дзвонити вже не було. Кому тато вже відпочивав, я його набрав десь біля 12, він мене спитав, що там. Він каже, я кажу, бери, відпочивай, бо вже в нього вже 70 років. Я кажу, та, буде все нормально, не переживай. Я кажу, сільським головою, ну, як рідні, знаєте. А дружина, донька старша, вони були біля мене. І вже після першої години ночі до мене вже пішли дзвінки вітання. Від різних людей, я вам скажу, від різновікової групи вітали. І, як вони говорили, що каже, ми надіялися і ми знали, що ви чітко будете наш головою. Що стосується вашої сім'ї, ми про неї ще окремо сьогодні поспілкуємося. Ви виховуєте трьох доньок, і це надзвичайно цікавий факт вашої біографії. Але перед тим, якщо повертаючись до 91,7% голосів на виборах, що вважаєте основними критеріями того, завдяки чому ви завоювали ось цю довіру? Ну, можна сказати, що з першого дня моєї роботи на посаді сільського голови я чітко розумів і дав зрозуміти людям, що я маю бути не один. Коли ми будь-яку роботу виконували в нашій об'єднаній територіальній громаді, там будівництво доріг, чи ремонтування доріг, там, чи будівництво дитячого садочка, який ми відкрили в цьому році. Я думаю, що ви теж бачили, ви чули. Амбулаторія. Майже в кожному проєкті, в кожному нашому робочому проєкті приймали участь громадськість. І коли я йшов на посаду, я дав людям зрозуміти, що кажу, давайте ми зробимо це спільними зусиллями, або розпочнемо це з себе. І таким моїм бажанням і зрозумінням людей, які зрозуміли мене, що ми маємо розвивати нашу громаду, дало поштовх мені працювати на людей. Що стосується вашого обрання вже на другу каденцію, будемо так і називати, ви відпрацювали перший термін як очільник громади. Ясна річ, що це посада дуже відповідальна, що це посада і діяльність, яку критикують, коли багато хто чимось незадоволений. Чи не було бажання після першої каденції всім подякувати і займатися чимось іншим відокремлено? Ну, дійсно, було, ну, в думках було таке, що відійти, бо я вам скажу, що дієвий голова – це перший термін і другий термін. Так, в мене був перший термін, там 3 роки не закінчений. І тою наполегливістю людей, які до мене приходили і говорили, що Михайло, ви маєте працювати, бо ми розуміємо, як це працювати на людей. І не мала кількість людей до мене прийшла. Це, можна сказати, ну, ви ще б розуміли, коли у нас населення 7900 було в громаді, то від 1000 людей я почув, що ви маєте бути нашим головою. То півроку назад, чуть може більше, я написав заяву про своє звільнення. І що змінилося з тих пір? Пішов у відпустку. Подумали. Секретар зібрала сесію. Я думав, що сесія. Я попросив зібрати сесію про своє звільнення, щоб передати повноваження секретарові. Секретар зібрала сесію і сказала, що було одне питання не про моє звільнення, а про мою відпустку. Бо в мене була невикористана відпустка. І з того часу я все усвідомив. Передумав і дійсно так зрозумів, що, ну, можна сказати, хто як не я. Ось ця стресовість, безкінечна критика, конкуренція, вона варта того, аби залишатися на посаді і аби балотуватися на другий термін і вигравати ці перегони? Ну, я думаю, що ті слова від вдячності від громади, вони того вартують, розумієте? Вартує того, що можна, має щось бути краще. І коли ти зустрічаєш від 6-річної дитини там, до людей похилого віку і тобі дякують по дорозі, то воно вартує того, ця критика. І я думаю, що
отой трьохнедільний пересмисл мого життя і моєї подачі на посаду сільського голови іменно зіграло тих три неділі. Це цікаво. Якщо будемо говорити не про тижні, а про дні, робочі дні голови громади, як проходить середньостатистичний робочий день? З чого він у вас починається і о котрій він у вас завершується? Ну, розпочинається, як у нас всіх, в 8-й годині. Ну, не у всіх він починається, у 8-й різні графіки бувають, тому це цікаво. У 8-й ми вже на роботі, і робочий день розпочинається, як в сільській раді, як має розпочатися, а завершується, як коли, буває у 12-й годині, і в 6 просипаємося, бо вже потрібно десь там якось примирити, або в когось якась дійсно проблема така, що вкрай потрібно допомогти, визвати там чи поліцію. Ну, є різні випадки. Ну, ви знаєте, село – це як маленька сім'я. Або велика сім'я. Це цікаво. З огляду на те, що нині відбувається у нас реформа і громади змінюються і за чисельністю, за іншими критеріями. А що стосується сім'ї, про яку ми обмовилися ще на початку ефіру, чи вистачає їм часу і де його знаходити, власне, якщо робочий день інколи починається о 6 ранку, завершується о 12? І знову ж таки, наголошую, виховувати трьох доньок. Тут про ці особливості і домовленості із ними, і з вашим робочим графіком. Ну, до моєї роботи дуже гарно ставиться моя дружина. Вона розуміє, що від даної роботи я получаю задоволення, бо ті речі, які я роблю, вона за мною радість ту розділяє і з розумінням ставиться. Доньки мої навчаються, старша навчається в Житомирській академії ветеринарної медицини, а середуща навчається в Білоцерківській академії ветеринарної медицини. Вони в мене ветеринари, бо позакінчували Тульчинський коледж. А менша донька в мене навчається в 5 класі в нашій Іванівській школі. Ну, стараюсь більш на все виділяти на виходні в часу. З дружиною чуть-чуть люблю подорожувати на мотоциклі. Це цікаво, це неочікувано. Я вам скажу, за 3 роки, тільки в цьому році вийшло так, що я, можна сказати, на 2 дні забувся, телефон оставив вдома, і ми поїхали на мотоциклі вдвох в Одесу. Я так розумію, що ті 3 тижні відпустки були насиченими і дали можливість перезавантажитися, набратися нових вражень, ну і знову-таки приступити до роботи. Що стосується безпосередньо життя громади? Якщо порівняємо перші 3 роки на посаді і ті, які тільки розпочинаються, що вважаєте найбільшими успіхами своїми і які завдання поставили перед собою і командою нині вже у цьому терміні? Ну, найбільші успіхи в мене – це те, що на сьогоднішній день все, що я зробив в громаді, воно принесло людям задоволення. І я бачу, що кожна робота, яку я роблю, і які мені допомагають мешканці моєї громади, вони з великим бажанням ставляться до того, що нарешті в нашому селі щось помінялось. Можемо бачити, як облаштовані спортивні майданчики, школи, так, я так розумію, заклад культури. Це амбулаторію відкривали ми, а це школа, корпус номер 2 в нас ми відкривали. І це все за 3 роки? Це все за 3 роки, да, дійсно. Так, близько 10 кілометрів заасфальтованих доріг нових. Капітальне будівництво доріг, 3 капітально відремонтовані школи, 2 збудована, нова збудована амбулаторія, відремонтована амбулаторія одна. Тобто всі ці роботи, які, ну, я вже, можна сказати, мілкі не називаю, бо для мене це як то повсякденно. Ну, але не в кожній громаді, віддаленій тим паче, є зупинки громадського транспорту такого рівня, як у європейській Вінниці, є розмітка дорожня, є освітлення. Це ті речі, про які в інших громадах мріють, а приємно, що вони стають дрібницями, вже виконаними, де можна поставити таку галочку. А що стосується проєктів, які належать втілити? Що це за об'єкти, що планується і які перспективи втілення в життя? Ну, я вам скажу, що кожен проєкт, який сьогодні, ну, навіть згодити ті громади, які до нас приєдналися, в них ті самі проблеми, які я застав 3 роки назад в нашій цій маленькій об'єднаній громаді.
люди велику надію поклали. От я, що ви розуміли, проводив маленьку агітацію, бо я розумів, що всі прилеглі села, які були до нас зараз об'єднані ми разом, вони знали, чули про нас. От, вони бачили приклад. Бачили приклад, і вони зверталися, що Михайло Іванович, давайте ну, все-таки швидше будемо об'єднуватися і будемо працювати на благо нашої об'єднаної територіальної громади. І проєктів дуже багато. Ну, перше, за що візьметеся? Перше – ремонт шкіл. Тільки ремонт шкіл. Я назвав 2020 рік. Це операція школа. Так? І в мене вийшло майже. У мене ще залишається одна школа, яка не відремонтована, була при малій об'єднаній територіальній громаді. А по тих школах, які є в нас вже в великій об'єднаній територіальній громаді, і в них вони потребують капітального ремонту. Тому я вже, як можна сказати, був обраний головою після виборів. Я поїхав по тих школах, подивився. Розумієте, з часів Радянського Союзу там не було капітального ремонту. І коли ти питаєш директора школи, в якому році була збудована школа, і він мені каже, що в 1962 році, а кажу, а коли робився ремонт? І він мені називає цей самий рік, коли йшло будівництво. То ви розумієте, що для мене це прикро чути було, і для мене було прикро це бачити, ці стіни, ці старі радянські дошки, які, ну, я, моє бачення, в таких умовах діти не мають навчатися, і працівники працювати. Що стосується із тими проектами, які ще належать втілити, чи є можливості, і фінансові в тому числі, у громади для того, аби їх реалізувати? І якою мірою реформа децентралізації, яка по всій країні відкриває можливості для самоврядування, вплинула саме на розвиток Іванівської громади? Ну, дійсно, що я вважаю, що це найуспішніша реформа в Україні. Реформа децентралізації. Сьогодні акумульовані гроші на місцях. Но сьогодні перед нами є великий виклик. Ми всі бачимо по засобах масової інформації, що в світі є пандемія COVID-19, яка призупинила частково. Я вважаю, що довелося багатьом громадам і переглядати свої бюджети, так, на чомусь економити, кудись пріоритетніше спрямовувати ці кошти. Так, дійсно це так, бо навіть врахувати нам до кінця року 1 800 000 у нас буде менше надходження до нашого бюджету. Тобто, ви розумієте, це немала сума, на яких ми розполагали. Дякувати Богу, що ми, можна сказати, чуть раніше розпочали ці роботи, і майже за всі роботи ми розраховані. От у нас зараз йде, так як ви назвали, європейське місто Вінниця. Я взяв зразок зупинок. І зараз ми доробляємо в Іванові такі зупинки під стекло в Іванові. Тобто є до чого рівнятися, да? От Іванівська і місто Вінниця. Ми початково йдемо таким шляхом. У вас амбітні плани, я можу зазначити. Да, є плани амбітні, дійсно так. Хочеться, щоб сільський мешканець не відрізнявся від міського. Багато хто з вас голосував і не голосував, зазначає, що секрет вашого успіху в тому, що ви народилися в Іванові, що ви змалку знаєте його проблеми, знаєте, про що говорять мешканці, і чи вважаєте це своєю перевагою, яка дала можливість якраз таки вирватися в істотно вперед на виборах? Ну, дійсно так. Я народився в Іванові, і більша чисельність громади це знаходиться іменно в Іванові. Я знав проблему кожної вулички, кожного соціального об'єкту, який є на громаді. І тих 3 роки вони дали мені тої плідної праці, яку я провів в громаді, вони дали чіткий результат. От навіть від старших людей, там, коли чуєш, ну, не те, що чуєш, а десь там стоїш і розмовляєш там, з якимись там приїжджі, там люди приїхали там, то вони кажуть, о, це наш Мішка, каже, поїхав. Тобто з таким, знаєте, що, ну... На короткій дистанції у вас спілкування відбувається із мешканцями. Буває так, що більшість людей ставляться з повагою, і не то, що більше, а всі люди ставляться з повагою, ви бачили по виборах. І навіть врахувати, що ті села теж мені довірили велику довіру, я дійсно поставився як по статистиці до виборів.
Я ті вибори так само пошитав. Аналізували, да, аналізацію і аналізував ці попередні вибори. І так само ці. Я з великою повагою ставився до своїх конкурентів, так назву. Я фактично розписав кожному селі, з яким відривом я маю виграти. Я, ви що зрозуміли, я прогнозував Васі Літваку 150 голосів, він набрав 159. Ну, ви розумієте, 9 голосів, я помилився. Це... По Котиловій Олені, як вона не місцева, вона Шепіївки, проживає в Шепіївці, теж яке село війшло в нашу об'єднану громаду, я її прогнозував 250-300, вона набрала 229. Тут чуть-чуть помилився, бачите, тут... А іменно по тих селах, чому помилився? Бо я думав, що Шепіївка дасть трошки більше голосів за нього. А вийшло так, що за пані Олену проголосували там на 30 голосів. Ну, тим не менше, ваші аналітичні здібності і підхід до попереднього аналізу ситуації, вони дають частково відповідь на ті запитання, чому так все відбувається в плані стрімкого розвитку, і ваша громада визнана однією із найуспішніших. А що стосується того, що ви народилися в Іванові, практично знали із малку всі його проблеми, чи було у вас в житті якийсь такий період, коли хотілося переїхати, змінити місце проживання, або виїхати в інше, більше місто, наприклад, або проживати за кордоном? Дійсно, ви бачите, що наша розмова відверта. Я вам скажу відверто. Да, я планував, коли було в нашій незалежній Україні 26 років, планував виїхати в місто Вінницю. Думки були, так назву. Чому? По-перше, якісна освіта для дітей. По-друге, умови навчання дітей в класі. По-третє, інфраструктури в селі ніякої. Ви розумієте, що 26 років село знищувалося. Ну, може, я це грубо скажу, але воно було так. Коли я прийшов на посаду сільського голови, і чому я пішов на посаду сільського голови? Тому що, як говорили, і всі політики говорять, розпочнемо це з себе. І дійсно я так вирішив, що розпочну я це з себе. Я подав кандидатуру на посаду сільського голови, я виграв вибори, і я розпочав з себе. І тепер в мене в думках такого нема, щоб виїжджати з села. В мене старша донька, вона вже замужня. І зараз вони будують будинок в селі Іванові. Ніякої Вінниці, ніякої Калинівки вони нікуди не планують виїжджати. Ну, ви пішли складнішим шляхом і вирішили Вінницю зробити у себе в Іванові. Що стосується ваших звань, тепер ви не лише рекордсмен України, так, за результатами місцевих виборів. Є у вас ще такий титул і нагорода як людина року в номінації «Самоврядець року». Це сталося у 2018 року, так, вас визнали. І складається вже така ланка цих нагород і першості. От для вас бути першим – це мотивація, це мета чи це вже наслідок? Ну, я вам скажу, що мета є в кожної людини. І в мене є мета. Мета бути не найкращим, а бути найуспішнішим. Бути людиною тою, яка сьогодні приносить користь громаді. І так дійсно є. Я в такому напрямку рухаюся і буду рухатись. Тобто я маю бути, перш за все, корисний для людей. І в мене так вийшло. А ну, самі і... бути найкращим показують мої результати. Ви розумієте, коли в 2018 році, як ми бачимо, нагородили мене самоврядець року, була в обласній раді нарада, в облдержадміністрації нарада, проводив Валерій Вікторович Коровій. Нас багато голів ОТГ поприїжджало, і ми сидимо, і Валерій Вікторович розказує про розвиток Вінниччини, як ми маємо розвиватися. І він, по-перше, не був таким відомим, бо я тільки в 17-му році приступив до обов'язків. А це 18-й рік, десь, мабуть, червень місяць. І він каже, при нараді сидить маса людей, засоби масової інформації наші, і каже, он, дивіться, Кулик. Я думаю, це чим я вже провинився. Коли ви всі, каже, в суботу відпочиваєте, а він в Каменогірку возе на КамАЗі овіців на дорогу. То розумієте?
Ну, це говорить багато про що, і, власне, 91,7% голосів, які за вас віддали виборці, це красномовно. І я впевнена, що багато політиків, починаючих і не лише, і досвідчених громадських діячів, вони хотіли б отримати пораду і такий інструктаж, можливо, як здобути таку велику кількість голосів. Про неї мріє багато хто, і, напевно, більшість тих, хто йдуть на вибори. От ваш невеликий урок і майстер-клас, як здобути таку кількість голосів виборців, і якщо продовжити фразу «шлях до серця виборців лежить через», що ви сказали, як продовжили цей вираз? Ну, через співпрацю громади, влади і громадськості. Ой, і бізнесу. От так я скажу. Це в мене такий мій лозунг. Я по таким принципам працюю. Що я можу порадити колегам? Я перш за все хочу привітати своїх колег, які переобрані, які новообрані колеги. Перед нами, в нас великий кредит довіри. Я впевнений, що кожен голова, який новообраний і переобраний, він мріє бути найкращим. І та велика довіра, яка сьогодні довірила, і всі виклики, які стоять перед нами, вони так само розуміють, як я. Просто порадити я не можу нічого, бо 3 роки я недосвідчений, ще голова, ну голова. Я думаю, що в кожного із них є бажання бути найкращою громадою, так як у мене. Є бажання працювати на благо громади, і вони новообрані і переобрані люди, голови, я думаю, що вони з розумінням поставляться до того, щоб кожна громада Вінниччини була найкращою. І з такими оптимістичними настроями будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за відвертість. Спасибі за те, що знайшли час і побували в нашій студії. Ми спілкувалися із Михайлом Кулаком, головою Іванівської об'єднаної територіальної громади, і тепер рекордсменом України за результатами місцевих виборів. Дякую і вам, шановні глядачі. Наприкінці нашого ефіру стає зрозумілим, що здобути довіру мешканців – це надзвичайно складно. Ще складніше її не втратити і наростити цей ліміт довіри. Слово і діло, власне, це те, за що українці готові голосувати і що їх підкорювало у різні часи. Залишайтеся із телеканалом «Віта» і дізнаєтеся ще більше надихаючих історій.